Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні на четвертому пленарному засіданні 10-ї сесії Тернопільської обласної ради, яке зараз триває у Почаєві, депутати прийняли звернення до президента України щодо повернення звання Героїв України Роману Шухевичу і Степану Бандері. Обидва звернення підтримали одноголосно, за нього проголосували 46 присутніх на сесії депутатів. Ініціював звернення щодо повернення звання Героїв України Роману Шухевичу депутат облради від фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Любомир Білик. А щодо повернення звання Героя України Степану Бандері – депутат від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Василь Чашка. Є люди, є фамілії, є постаті, які є святими практично для всіх. Тому я вважаю, що сьогодні десь неправильно, несправедливо поступили, залишивши звання Героя України Романа Шухевича, який боровся тут, нас, на Західній Україні, на теренах, прах якого розвіяний тут на наших річках. І я виступив з такою ініціативою за погодженням усіх депутатів блоку Петра Порошенко. Я виступив з пропозицією повернути йому звання героя, бо властиво він є той герой, якого ми варто наслідувати сьогодні і дітям, і внукам нашим. У 2010 році президент Ющенко ухвалив це рішення про присвоєння звання Героя України посмертно Степану Андрійовичу Бандері, але зробив це так само під кінець своєї каденції, і на превелике жаль, я міг би зараз навести аналогію з нашим президентом, який, на превеликий жаль, тільки під кінець перебування свого, на мою, можливо, суб'єктивну думку, під вибори, вирішив зробити, повернутися присвоєння, скасоване Донецьким окружним судом. Безмежно і безперечно радий, що наш депутатський корпус, власне, проголосував за це рішення, адже без перебільшення, мені здається, що це зараз є чи не історичне рішення. Я сподіваюся, що інші обласні ради так само ініціюють відповідно дане звернення і проголосують за. Дане рішення, воно зараз проходить перевірку в комітетах, але маю дуже велику надію, що, власне, наші звернення обласної ради посприяють пришвидшеному процесу розгляду і встановленню, власне, цього звання Героя України посмертно в законному порядку. Зазначу, четверте пленарне засідання 10-ї сесії розпочалось сьогодні о 10:30 в приміщенні Почаївського міського будинку культури у Кременецькому районі. Депутати працюють без перерви. На місці події перебуває наша кореспондентка Соломія Струс. Тож більше про це дивіться о 19-й годині. Сьогодні фахівці обласної Держекоінспекції вдруге перевірили державне підприємство «Дінтер Україна Скала», яке скинуло неочищені стічні води у річку Збруч і завдало збитків довкіллю майже на 15 тисяч гривень. Як повідомив керівник Держекоінспекції Едуард Ференц, станом на 10 грудня вимогу екоінспекції підприємство виконало частково. Грудня 2018 року працівники Державної екологічної інспекції вдруге вже виїхали в Скалоподільську, де здійснював скид ТОВ «Дінтер Україна Скала» у річку Збруч. Вони вже дане підприємство зробили заглушку на трубі, але ця заглушка не привела до того, що повністю унеможливити той скид. Фактично він просочувався. Станом вже на 15 годину, зараз скидають наші працівники додаткове відео, працівники «Дінтер Україна» там сплотнюють ту всю трубу, щоб скиду не було, і фактично зараз тільки такі деякі капельки поки що стікають. Тобто можна сказати в кінцевому результаті, що ми їх до кінця заставили зробити певні роботи, щоб той скид унеможливити. Але ще їм наголошується і пропонується до кінця, в принципі, ще зацементувати той скид, тимчасово зацементувати той скид, до того моменту, поки Державна екологічна інспекція не перевірить ту воду, яку би це підприємство мало очистити, і яку це підприємство вже очищено, має право скидати вже у річку Збруч. Зараз посадову особу, знову ж таки, притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання попереднього нашого припису. Зараз дано повторний припис негайно усунути дане порушення. Якщо вони не зроблять тут з інспекції, є додаткові економічні заходи впливу. Це одне, що ми ще можемо звернутися, щоб позбавили їх дозволу на спецводокористування. І інше, заборонити цей скид через суд.
Зазначу, 16 листопада цього року екоінспектори встановили факт скиду майже 14 тисяч метрів кубічних стічних вод з перевищенням гранично допустимих норм у Скалії-Подільській Борщівського району. Керівників підприємства «Гінтер Україна Скала» зобов'язали до 1 грудня заглушити скид. За невиконання припису Держекоінспекції адміністрацію підприємства оштрафували на 765 гривень. На вулиці Київська, 5 і 15 квітня біля ринку працівники Тернопільводоканалу проводять технологічний випуск води, де заміняють труби. Через це о 8 ранку на вулиці Київська, 5 стався витік води, повідомила прес-секретар Наталія Турчин. Це відео відзнято о 8 ранку на вулиці Київська, 5. На ринку, що на вулиці 15 квітня, із працівників водоканалу був кранівник Ярослав Льонта. Каже, працює від 8 години. Я, наприклад, як кранівник, я привіз засувку, нову засувку, яку ми будемо замінювати, і цей. І зараз ми маємо забрати стару, щоб її забрати, треба обрізати, там зараз є вода. І ми не можемо через те, що є вода, поки не відкачаємо води, не зупинимо. Відріжемо, поміняємо засувку, і отак приблизно те, що я вам можу розказати. Продавчиня Марія Березіль працює на ринку з 8 ранку. Вода текла сьогодні зранку, тому що там десь біля кіосків прорвало і водоканал ходив. І тут що який робив ремонт, не знаю. Дуже велика вода, що такої не бачили. Прямо так, як річка все одно. Це місце на вулиці Київська, 5, де стався витік води. Працівників водоканалу тут не було. У ці хвилини у Кременці розпочинається одноденна акція «Підсвітка замку на горі Бона». Замкову гору підсвічуватимуть до 21-ї години. Про це нам повідомив координатор громадського руху розвитку Кременеччини Олексій Якунін. Зараз на відео ви бачите, як 20 світодіодних ламп освічують історичну пам'ятку. Представники громадського руху розвитку Кременеччини, які організували акцію, у такий спосіб звертаються до міського керівництва встановити стаціонарну підсвітку на замковій горі, повідомив телефоном Олексій Якунін. Наразі у нас вмикається підсвітка гори Бона, яка називається так в народі жителями Кременця. Офіційно це називається Замкова гора. Тут у нас є залишки фортеці, які 5 сотень років і навіть більше. У нас тут розміщено близько 20 світильників, LED-світильників світодіодних різними кольорами, загалом з одного білого світла. І ось буквально 2 тижні тому ми почали це більш детально опрацьовувати, почали погоджувати наш проєкт підсвітки з відповідними інстанціями, бо тут цю територію завідує 2 державні установи. Це Національний природний парк Кременецькі гори і Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. І коли ми погоджували з нашою попередньою ідеєю, що це зробити, ми дізналися, що ДІАЗ, оцей державний історико-архітектурний заповідник, він розробив проєкт за підтримки міської ради і районної ради Кременецької у співфінансуванні. Там цей проєкт наразі чекає свого затвердження стаціонарної підсвітки мурів в Тернополі. Зазначив, проект на встановлення стаціонарної підсвітки розробили у вересні цього року, повідомив директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадим Микулич. За його словами, документація проекту знаходиться на експертизі в управлінні капітального будівництва облдержадміністрації, каже Вадим Микулич. За попереднім кошторисом проект вартує 240 гривень. І на цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску, підсумковому о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.